Вау, нас назвали улюбленими ведучими, і це перший випадок, коли мені взагалі не хочеться ніяку заперечувати. До нас приєдналися Катерина Аніщенко, адвокатка, доброго вечора. Ілляна Сходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНС. Вітаємо вас. Володимир Зеленський подякував США за військову допомогу, яку американська сторона надала Україні за 2023 рік. Загалом Вашингтон виділив 34 військових пакети сумарною вартістю понад 24 мільярди доларів. Також Сполучені Штати посилили ЗСУ комплексами Patriot, танками Abrams, бронемашинами та ракетами Atacms. Хто і як ще допомагав нам за 2023 рік? Буквально хвилинку дивимося. З початку повномасштабної війни близько 40 країн світу надали Україні підтримку на суму майже 185 мільярдів доларів. Найбільшими донорами стали США та Німеччина. Вашингтон надав гроші безпосередньо на зброю та спорядження, профінансував навчання українських військовиків, а ще виділив кошти на гранти і позики іншим країнам, щоб ті змогли закупити озброєння і техніку для України. Гроші, отримані Україною у вигляді міжнародної допомоги, стали важливим джерелом доходів державного бюджету. Також Сполучені Штати допомогли Києву фінансово підтримати переміщених осіб, біженців та інші вразливі верстви населення в Україні та за кордоном. Джо Байден вже вклав майже 100 мільярдів доларів у те, щоб зупинити Росію. Обганяє США в обсягах допомоги Україні Європа. За результатами підрахунків, з початку повномасштабного вторгнення країни Євросоюзу передали 156 мільярдів євро. На тепер поновлюється дискусія щодо конфіскації заморожених російських активів у Європі. Цими коштами хочуть посилити фінансування України. Європейська комісія обговорює способи використання заморожених активів Російського центробанку на відновлення України. Я абсолютно переконана, що Росія має заплатити за масові руйнування, які вона спровокувала в Україні. За прогнозами міжнародного рейтингового агентства Fitch Ratings, фінансова допомога Україні у 2024 році збережеться, навіть попри ймовірну невизначеність щодо фінансування України через вибори в США. Новий американський президент заступить на посаду аж у січні-лютому 2025-го. Отже, до кінця майбутнього року Київ продовжить співпрацю з адміністрацією Байдена. А ось спеціальний бюджет на підтримку України від Євросоюзу планують обговорити вже на лютневому саміті. На меті – переконати Угорщину не блокувати фінансову допомогу Києву. Пане Ілля, скажіть мені, будь ласка, от в всьому тому, що ви побачили на екрані, для вас були якісь певні несподіванки? От коли ми тільки починали, от пан Богдан сказав, що ну, німці, це було прямо так, співпраця з ними. І те, як вони нас підтримали, ну, воно сильно відрізнялося від того, що було перед тим. А що з цього для вас стало несподіванкою? Те, що, скажімо, в кінці року ми почали боятися того, що Америка нам більше нічого не дасть, чи навпаки, про те, що деякі країни неочікувано стали на наш бік в більшому обсязі? Ну, з приводу Німеччини я знав цю ситуацію. Звичайно, на початку, перші місяці війни, Німеччина не проявляла відповідної, скажімо, ініціативи щодо допомоги Україні. Проте вона стала фактично лідером щодо, по-перше, це прийняття українських біженців. Вони достатньо активно організували необхідну допомогу і прийняття. І вони були готові в перші місяці війни гуманітарно допомагати Україні щодо біженців і щодо гуманітарної допомоги. У військовій допомозі це було дуже стримано. Тобто надання військової допомоги в перші місяці навіть і не розглядалося. Далі потім змінилося... Ну, про каски вони говорили, про так, захисні засоби. Про такі абсолютно, скажімо так, непринципові речі. Важливі, звичайно, важливі. На все було важливо на початку війни. Але от, коли ми говоримо про Німеччину, треба не забувати, що вони зробили просто тектонічні зміни щодо санкцій. Чому? Тому що саме Німеччина була найпершою країною, яка найбільше постраждала
і понесла найбільші збитки для своїх промислових компаній, які відмовилися від російського газу. Вони вклали значні кошти для того, щоб побудувати відповідні порти прийняття рідкого газу, тобто і LNG. І це дало можливість, це дуже значні кошти. І це, ну, співрозмірно допомогами, там, якщо не помиляюсь, сотні мільярдів євро збитків для німецької економіки. Але що змінилося дуже важливо щодо військової допомоги? Якщо на початку вони дуже боялися, що Німеччину будуть звинувачувати у реваншизмі, що якраз цим, цією ситуацією, Німеччина хоче помститися Росії за програш у Другій світовій війні. Враховуючи те, що там абсолютно інше вже покоління виховано, їм це було неприйнятно. Та і Україна брала участь у Другій світовій війні, теж не на боці Німеччини. Але враховуючи те, що Росія спадкоємець, як вона постійно позиціонувала себе в світі Радянського Союзу, то по відношенню до Росії це було більш болюче. Це перший момент. І які тектонічні зміни відбулися? Після злочинів, які здійснювала військових злочинів Росія на території України, це вбивство мирного населення, це знищення цивільної інфраструктури, це обстріли вокзалів, знищення, ну, абсолютно не військових цілей. Полонені будинки, вбиті на вулицях, так. То тепер навпаки, чому відбулася тектонічна зміна, що Німеччина це розглядає як навпаки, що Росія на сьогоднішній день, вона має по суті, фашистську ідеологію. І це вже не є помста, скажімо, якийсь реваншизм, а навпаки. Німеччина стає на захист ображеного, на захист той, хто постраждав. Зрозуміло. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, от те, що, про що сказала Урсула, пані Урсула фон дер Ляйн, про ті кошти, які є замороженими, наскільки це з юридичної точки зору підйомна історія, як швидко воно може добратися до нас? З юридичної точки зору, це дуже нешвидка процедура, і ми повинні це також розуміти. Нешвидка. Те, що вони заморожені, ми це добре розуміємо, але коли Україна зможе з ними скористатися, це питання в часі, і ніхто відповіді на це не знає. Оскільки ми добре знаємо, що Європейський Союз, наші країни, які нам допомагають, вони стоять на захисті права. І як би там не було, Російська Федерація і чиї кошти були заморожені, також мають право на захист. А можна дуже грубе запитання, а в чих руках джойстик цього процесу? Розумієте, от ми так, о, світова спільнота, от там забереться. Можна дізнатися, хто цей Джон Джонсон чи Джек Джексон? На жаль, не в Україні. На жаль, цей джойстик не в Україні. І це дуже шкода, що ми не можемо з ними скористатися в повній мірі. Чия лапка найвирішальніша? Мабуть, все ж таки наших європейських партнерів. Ну, я би трошки... Просто у багатьох. Цей джойстик нема у якоїсь конкретної людини. Кожна країна, яка заморозила російські активи, не маючи наднаціонального органу, на даний момент самостійно вирішує. Тому він не є у конкретної країни, необхідна їхня спільна позиція. Європейських партнерів. От чого я цього боюся. Тому що коли дуже багато джойстиків, пане Богдане, а не завжди швидко отримується результат. Я розумію, що завдяки тому, що... Не завжди той результат, який отримується швидко, хороший і тривалий. Тому, розумієте, війна колись закінчиться, і треба буде врегульовувати інші правові суперечки і так далі. От, я думаю, що нам треба вчитися цього правового підходу. Це якраз одна з тих переваг, яка безумовно на стороні європейській, при всіх перевагах України, які ми демонструємо, в тому числі в процесі приєднання до Європейського Союзу. Тут я з колегами згоден. Не треба про це жаліть. Те, що ми можемо робити для того, щоб прискорити цей процес, передаючи якісь правові аргументи, надаючи ще щось, тобто це треба робити, але хай краще це відбудеться в правових рамках тих країн, держав, тоді нашим дітям не доведеться ці гроші повертати. Зрозуміло. Пане Євгене, а можна тоді попросити вас трошки здорового цинізму все це діло включити? Ну, от скажімо, ми побачили, що Європа дечому навчилася завдяки таким панам, як Орбан. Вона почала шукати шляхи,
Як обійти їхнє постійне оце табу? Що би не про табу, вони починають знаходити шлях, як допомагати нам, відсунувши трошки Орбана в бік, переговоривши з Орбаном, зробивши так, щоб він під час голосування просто десь в туалеті затримався, я перепрошую, або ще щось. По Європі раз і по Америці два. Тому що ми знову всі чекали, що не пішли на різдвяні канікули, от зараз вони як зберуться, як підпишуть, я перепрошую, а ніфіга. Ну, ми ж не повинні думати, що лише українські політики живуть за принципом «давайте вже після свят». Політики всі інтернаціонально однакові. У нас люди гинуть. Мене це турбує. Ну, це має турбувати і наших керівників. Це раз. Mm-hmm. Тепер про європейців. А Вілмерса куди ви будете дівати з Нідерландів? Пішло-поїхало. Ну, ми ж про здоровий цинізм. Про Австрію почнемо зараз, про Фіцо почнемо говорити. Ми ж почали про здоровий цинізм. Я про те, що, до речі, про гроші. Питання в тому, що у нас ще Нюрнберзького чи Токійського процесу не було. А право приватної власності в цивілізованому світі, воно є священним і недоторканим. Тому сильно губи розкатувати, даруйте за такий неакадемічний вислів, навіть на російські гроші в нинішній ситуації не варто. Це знов-таки про цинізм. Тепер ще. Якщо ми не сформуємо систему державних гарантій під інвестиції в Україну для відновлення, то розраховувати на якісь суми, мене може пан Ілля поправити, більше ніж 5-10 мільйонів від якогось маленького приватного інвестора, нам не варто. Тому що ну, для великого інвестиційного фонду ця сума, ну таке, ну так, на дрібнички, на каву з пиріжком. А щоб мільярди, сотні мільярдів, ці гроші мають страхуватися, люди мають бачити перспективу, як ці гроші створюють гроші. І коли вони будуть бачити перспективу, то навіть в умовах війни, але з цим, знову-таки, має бути механізм страхування, гарантії і всього іншого. Тепер повернемось до Сполучених Штатів. У нас зараз існує обґрунтована багатьма думка про те, що якщо Трамп прийде, то все, зливайте воду, гасіть світло. Це не так. Я поясню, чому. Не лише тому, що в Сполучених Штатах є так звана Deep State, і Трамп, коли був президентом, в принципі, за всієї своєї ексцентричності, він був в цілому, при усіх скандалах, але в межах республіканського дискурсу. Правда? Так. Зараз він кандидат в президент. Угу. І я, як людина, яка краєм ока бачив, що таке політичні технології в своєму житті, я можу сказати, що коли кандидат іде з опозиційної позиції в бінарних виборах, де два кандидата в президенти, то він має хоч тушкою, хоч опудалом, але суперечити тому, що говорить діючий президент. Тобто, якщо Байден говорить, що це чорне, то він Трамп має говорити, що це біле. І так буде до першого вівторка, після першого понеділка листопада 2024. Нащо я Магді цинізм запропонував, я не знаю. Ну, приблизно. Ну, але дякую, тому що я отримав від вас пас в бік великих грошей, в бік гарантування, страхування всього іншого. І перше, що виходить в голову, пані Катерино, це зернова угода. Так? В липні Росія вийшла із зернової угоди і одразу ж почала масовані обстріли портової інфраструктури. Українська влада заявила, що держава готова продовжити функціонування зернового коридору в рамках Чорноморської зернової ініціативи без Росії. Вже у вересні запрацював альтернативний маршрут без участі країни-агресорки та ООН. Станом на 20 грудня з портів Одеси вийшло 337 суден. За даним Інституту Чорноморських стратегічних досліджень, новим маршрутом вдається вивозити навіть більше вантажів, ніж пропускав коридор Чорноморської зернової ініціативи. Це що, пані Катерино, Катюзі по заслузі? Або як? Так? Це вміння Європейського Союзу і наших партнерів варіювати в тих обставинах, які склалися.
Ми відійшли від цього, що Російська Федерація вийшла з цієї угоди, і наші юристи разом з європейськими партнерами знайшли вихід з цієї ситуації. Ми на юридичних форумах з юристами завжди спілкуємося, і саме юристи, які знаходяться на тому регіоні, вони наразі вимушені переформувати свою роботу, перекваліфікуватися і в Одесі повідкривати свої філіали, аби супроводжувати такі каравани зернові із урахуванням норм європейського права. І це дуже класно для нас, як для юристів. Пане Богдане, вибачте, якщо перехожу якусь межу, ну, європейські політики, вони теж люди. І в багатьох із них є свої якісь бізнес-інтереси, або є ті, кого вони трошки лобіюють. От скажіть, в таких питаннях, де от задіяні величезні гроші, величезні фінансові потоки, вони більш гнучкі і більш швидкі в прийнятті рішень, або... Ну, так... гроші мотивують. Що ж тут... Тут питання ж, це не треба дивитися так брутально з точки зору там якихось кримінальних інтересів. Просто великі гроші – це великі надходження до бюджетів, це можливості поповнювати, скажімо, виборчі якісь фонди і так далі. Це добре, це робочі місця, це торгівля, це пожвавлення економіки. Тому хто ж відмовляється від великих грошей? Звичайно, інтерес, коли є практичний, прагматичний інтерес у чомусь, це завжди прискорює всі інші розмови про цінності і так далі, і так далі, і так далі. Але тут в даному випадку я не хочу оскаржувати те, що багато хто працює над тим, що відбувається зараз в Чорному морі, але я би все ж таки тут найбільшу заслугу віддав Збройним силам України. Це стало можливим не тому, що там хтось вийшов з угоди, хтось запропонував інший шлях, а тому, що Збройні сили України, не маючи флоту у Чорному морі, знайшли спосіб, яким чином відсунути російський флот із західної частини Чорного моря, розчистити акваторію, розчистити наші територіальні води, тримати на короткому повідку десь там біля Новоросійська все, що там у росіян може загрожувати комерційному судноплавству в цій частині Чорного моря. І це дало можливість далі відпрацювати оці нові... цей маршрут суттєво ж не відрізняється логістично від того, що було напряму між там Одесою і умовно Босфором. Так, через територіальні води країн Європейського Союзу йдуть всі ці судна. Але причина, це не тому, що хтось раніше не здогадався укласти якусь угоду, а тому, що раніше була фізична загроза комерційному судноплавству з боку Чорноморського флоту Російської Федерації, яку дуже серйозно зменшили наші Збройні Сили. Пане Ілля, я розумію, що ви не військовий експерт, але все-таки ця зернова угода і все, що пов'язано з вивозом продовольства, це є наші прямі національні інтереси. А коли я дивився, як вони лупили по портовій інфраструктурі, причому аж до Дуная туди все, зараз повне враження, що все-таки там більше захистили, що більше збивають, що менше прильотів. Це так, чи я помиляюся? Ні, ви абсолютно праві. Тобто, абсолютно погоджуюся, що це заслуга Збройних сил України, які ті судна, які мали можливість обстрілювати, вони тепер не знаходяться в зоні, яка дає можливість це робити. Як тільки вони виходять в море, вони становляться мішенями наших дронів. І тому це великий плюс. А другий момент – це те, що наші міжнародні партнери надали нам відповідно протиповітряні засоби, які дали можливість краще захистити нашу інфраструктуру. І крім цього, знову ж таки, це така шана українцям, які дуже швидко відновлювали. Тобто вони влучали, і руйнації були достатньо потужні, але при цьому українські компанії за дуже короткий період часу вони відновлювали роботу і створювали нові можливості для того, щоб зберігати зерно і вивозити зерно. І з приводу того, чому зараз проходить більше, ніж тоді, коли діяли зерновий коридор, незважаючи на те, що це була зернова угода, але Росія, будучи в комісії, яка пропускала наші судна, вони штучно створювали для нас проблеми, тобто вони мали би доглядати це судно, і у них були різноманітні свята, хтось хворів, хтось там придумали десятки. Пане Ілля, вибачте, що перебиваю. Як результат не пропускали. У них був непоганий урожай, плюс вони стирили у нас стільки,
що вони почали говорити про свої гіпервурожаї і готовність про продавати. Я дивився на це просто соромно. Знаєте, такий дикий іспанський сором. Ну, я розумів, що це, ну, треба бути настільки цинічними, знаєте, продавати крадені мобілки і ще пропонувати до них крадені зарядки. Це фу. Ну, брехня – це основний експортний продукт Російської Федерації. Всі війни, вони займалися мародерством і жили за рахунок війни, як в Грузії, як в інших країнах, як в Німеччині. Вони пограбували Німеччину після Другої світової війни, вивозячи цілі заводи. Тому це логіка і, скажімо, політика цієї держави, вона є незмінною, незважаючи на те, яку назву носить ця держава. Просто дуже, дуже класно, коли підмінюються поняття, просто крадений німецький акордеон, який тобі нафіг не потрібен, от чесно. Я бачив діда, який привіз додому з війни німецький акордеон. І дуже гордився, що він у нього лежить. Я кажу, навіщо він тобі? Він трофейний. Вау. Слухайте, та вони навіть герб у Константинополі украли. Не крадений, а трофейний. А скажіть, пане Євгене, от те, що ми говорили з приводу Орбана, так, що завдяки таким, як Орбан, там навчилися обходити десь якісь речі, в тому числі і в Європарламенті, можливо, завдяки тому, що Росія вийшла з зернової угоди, ми теж задумались над тим, що потрібна диверсифікація ризиків на те, що є якісь інші шляхи, що можна пробувати якось по-іншому. Ну, пробували чи через Дунай вивозити, так, через річкове пароплавство, через залізницю, через фури і так далі. Хоч якась, як у мене в Закарпатті кажуть, хоч якийсь хосен є цього, якась користь. Або ні. Від того, що Орбана поставили? Ні, чи від того, що Росія вийшла з зернової угоди, ми чомусь, от те, чому ми навчилися, це для нас має якусь певну користь, або скоріше б воно повернуло собі статус-кво? Ні, вже не буде. Вже навіть Гутерреш сказав, що немає сенсу відновлювати зернову угоду. Ну, насправді це був такий ситуативний момент, коли Україна, на мою думку, вона намагалася показати себе як відповідальний член світової спільноти, і тому пішла на цю угоду, де була складна схема підписання. Українська сторона підписує з Ердоганом і Гутерешем, російська сторона відповідно з Ердоганом і Гутерешем. Створюється там багатостороння ця комісія з огляду суден і такого іншого. Ну, воно завідомо не могло виконуватися. Ну, як ви думаєте? Питання в тому, що Росія сприймала цю угоду як документ, який, знаєте, як це, падає вниз стремительним домкратом. Тобто, як інструмент, яким можна було шантажувати Україну, що ми, мовляв, перекриємо це, закриємо вам зерновий експорт. А зараз Україна, на мою думку, підтвердила власну суб'єктність. Тому що, дійсно, сили оборони України створили ситуацію, коли російський Чорноморський флот повернувся до кращих своїх часів 20-го століття, коли спочатку під час Першої світової війни, потім під час Другої світової війни, спочатку Чорноморський флот Російської імперії, потім Чорноморський флот Радянського Союзу отримав дуже конкретно. І можна згадати навіть про лінкор «Новоросійськ» 1955 року, який був трофейним італійським лінкором. Я про те, що на сьогоднішній момент Росія, по суті, перестала бути чорноморською державою. Вона перестала домінувати. І ракетний крейсер «Москва», не говорячи вже про Новочеркаськ. До речі, вибачте, якщо хакери кажуть правду, якщо це була така напівофіційна інформація сьогодні, ще я не бачив чіткого підтвердження, що загинуло там 74 члени екіпажу і 23, по-моєму, було поранені. Але розумієте, чому важливий крейсер «Москва»? Тому що це флагман російського Чорноморського флоту, ракетний крейсер, який називали вбивцею авіаносців. Чому ми це не транслюємо нашим партнерам по НАТО сьогодні? Це
Ні, може це крутять весь час по турецьких телевізійних каналах. Ну, це прямий інтерес Туреччини, ви розумієте? Що? Звичайно. Я не кажу про Румунію і Болгарію, військово-морські сили яких менші. Але Туреччина отримала подарунок. Я вже не кажу про 6-7 флоти американців, які можуть себе в Середземному морі спокійно почувати. Ну, вони взагалі казали, що вони можуть одним ракетним крейсером Москва тримати в страху всю Європу. Але а тут тепер тримають під водою все Чорне море. Ну, бачки бояться, правда. Пані Катерино, ордер на арешт Путіна. Хороша тема. 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордери на арешт голови країни-агресорки Володимира Путіна та російської уповноваженої при президенті Російської Федерації з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у незаконному примусовому переміщенні українських дітей з окупованих територій України. 123 країни визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Отже, російського диктатора мають заарештувати, якщо він прибуде на територію будь-якої з них. Хоча політики різних країн робили суперечливі заяви щодо готовності піти на такий крок. Путін був змушений уникати ризиків, обмежити кількість і напрями своїх міжнародних візитів. Протягом року він відвідав тільки 6 країн. Скажіть мені, наскільки реально вони, ну не те, що злякалися, а наскільки от оцей фльор, скажімо, кримінальної відповідальності, коли ти президент кримінальний злочинець, а впливає на імідж у світі або взагалі не впливає? Давайте будемо чесно говорити, європейські країни і наші європейські партнери, і навіть люди з бізнесу, всі дуже шанують свою репутацію. І дійсно, якщо відбудеться те, що відбудеться, якщо президент Російської Федерації захоче відвідати і розуміючи, що він може понести відповідальність і захоче відвідати іншу країну, то тут уже буде мати на увазі саме репутація тієї країни, яка ігнорує цей ордер. Ви зараз зачитували, цитували, я так розумію, ЗМІ, так? І так. Ви головне сказали фразу найголовнішу щодо виконання взагалі цього ордеру. Якщо він прибуде до країни. Давайте будемо також чесно говорити. За останні роки ми, де не хочу його паном називати, президента Російської Федерації, не бачив, мабуть, вживу ніхто. З бункера якісь відеорепортажі ведуться. І відвідини інших країн також під питанням великим. Яких країн? Ті, які не проголосували за те, що він злочинець? Окей. Тоді яка там може бути відповідальність? Тут питання саме репутації. І дійсно, якщо це відбудеться, що він відвідає цю країну, я дуже сумніваюся, наприклад, що такі країни, як Німеччина, проігнорують цей ордер, або Америка, да? А всі інші країни, які він відвідує, то там і не було можна підтримки. А можна ми у дипломата запитаємо, пане Богдане, ну це ж такі візити просто так не готують. Слухайте, уявіть собі так. Приниження, яке відчуває російський посол, коли північний кореець хлопает его по щеке и говорит, не волнуйтесь, не волнуйтесь, вашего президента здесь ничего не угрожает. Разумеете, и кожна країна, навіть поза правовими наслідками всього цього, це величезний дипломатичний політичний тиск на Росію. Тому що кожна країна, чи є вона стороною, чи підписала вона Римський статут, чи ні, тобто вона так чи інакше розглядає ризики політичні, всі інші, пов'язані з перебуванням Путіна, і це розглядає російська дипломатія. Вони змушені обговорювати це. Угу. Це створює ореол скандальності, ореол небажаності, ореол нервозності. Це дуже серйозно підриває позиції російської дипломатії, тому що ти починаєш з прохання, ти показуєш свої слабості. Твої слабості видні всім, на них можуть грати всіх. Всі, від Північної Кореї до, ну, і далі вгору. От, тому це дуже принизлива для Росії ситуація, яка, я думаю, їх страшенно нервує, страшенно дратує, от з якою вони нічого не можуть зробити. Вони будуть у цій ситуації, вона для них погіршила. Ви хотіли щось зауважити, пані? Я хотіла сказати, що те, що їх нервує, на жаль, якихось наслідків для нас цього також не дає. Ми говоримо про те, щоб саме європейські країни виконували цей ордер і робили все для того, щоб все ж таки
президента Російської Федерації? Поки що виконувати нічого, бо він нічого, нікуди, бо не він нікуди не збирається. А те, що ми не бачимо результатів, не значить, що їх немає. От, справа в тому, ми ж не бачимо, що Росія просить і що вона отримує в інших країн, як вони з нею ведуть переговори. А, ну, ми не бачимо, але знаємо, що там відбувається. Тому це грає проти Росії дуже серйозно. Я перепрошую, пане Ілля, от скажіть мені, будь ласка, пам'ятаєте, коли оголосили про цей ордер? Коли його представили світу, були якісь там спроби з боку і тої ж самої Марії Львової, Білової, була вироблена якась певна позиція, вони казали, та ми дітей рятували, ми їх не крали, нам їх... Вони... це була хороша міна при поганій грі, чи вони десь реально сподівалися, що на ці аргументи хтось поведеться? Ну, а Росія вела свою політику, виходячи з того, ми ядерна держава, хто взагалі може погрожувати нашому президенту? Угу. Хто може взагалі його там заарештувати? І позиція перша, яка була, ви взагалі, ну, в своєму розумі, звинувачити керівництво, найвище керівництво щодо цього. Зараз, до речі, це продовжується. Якщо ви думаєте, що вони припинили ці кроки, ні. Там є такий керівник офісу колишнього «Еха Москви», Венедіктов, який активно працює нібито над поверненням українських дітей для того, щоб потім представити, що ось, бачите, да, вони були у нас, але ми їх повертаємо назад до родин. Для того, щоб потім представити, що знімаєте це своє звинувачення, тому що підстав для звинувачень нема. Росія була добропорядна, вона просто прийняла людей, які дітей, які знаходилися під островами. І зараз от вона, після того, як все це становиться безпечно, повертає. Жест тому вони над цим працюють. Це далеко не закінчена історія. Я скажу, чому. От я отак от все це зробив, тому що я фіналочку цього всього Євгену Магді от, приготував, коли вони бачать, що вони не працюють. От, знаєте, я ніколи не розумів природу хамства. Як, ну, наприклад, ну, посварився я там з рідною людиною. Якщо я посварився з нею або сусідом, я ніколи не буду кричати йому, ну і не треба, а я твою собаку застрелив, да? А я тебе завжди ненавидів, тому що, а раптом далі знову-таки треба буде жити в дружбі, так? Що ми бачимо з боку Росії? Ну і не потрібні ви нам німчура, ну і жріть своїх жаб, французи, і не поїдемо ми до вас. І не треба нам ваші пепероні, мерседеси, італіяшки, да. І мерседеси нам ваші не потрібні, розумієте? А за салом шкодують, розумієте? А за салом шкодують. Ну, реально, вони, знаєте, позорся до кінця, сварися з усіма. От вони далі нестримний потік такого хамства в їхніх телеефірах, як вони обзивають всі інші країни, це ж просто жах. Ну, це, по-перше, не від великого розуму, а по-друге, не від великої сили. Ага. Тому що, ну, взагалі-то, видача ордера Міжнародного кримінального суду на арешт лідера ядерної держави з ядерною тріадою, з усіма цими атрибутами, це достатньо показовий крок. Я б дуже хотів, щоб західні політики, вони мали мужність таку, як судді Міжнародного кримінального суду, які керувалися правом і логікою права. А ті можуть керуватися все-таки політичною доцільністю і думками про політичну доцільність. Але справа в тому, що це моє припущення, росіяни просто знають, що кожна імперія розвалюється. І зараз це їхня лебедина пісня. Спочатку буде лебедина пісня, а скоро буде лебедине озеро. Все просто. Добре, тоді у нас залишилося буквально півтори хвилини до кінця нашого ефіру. У листопаді видання The Independent повідомило, що російському диктатору Володимиру Путіну може загрожувати нове звинувачення у воєнному злочині і новий ордер на арешт через планування умисного голоду в Україні. Журналісти спираються на звіт міжнародної юридичної компанії Global Right Complaints і звіт йдеться про плани російського керівництва викрасти запаси українського зерна і заморити українців голодом. Компанія пообіцяла надати зібрані докази Міжнародному кримінальному суду. Пані Катерино, ми будемо бачити ще якусь могутню справу? Я вважаю, що так.
війна до сих пір триває, повномасштабна. Жертви людські сьогоднішня нічого лише і ранок говорить про те, що війна не закінчується, тому я можу припустити, що дійсно буде ще одне резонансне рішення Європейського суду, але, як і будь-яке рішення, що в Україні, що в Європі, що в світі, рішення є, але найскладніше його виконати. Ну, воно має перспективу, скажіть? Вважаю, що має, однозначно. Має, тому що ми робили відповідне дослідження. 20 секунд. Дуже коротко. І зібрали необхідні докази і обстріли тих же самих елеваторів і зерна. Це трактується як знищення їжі і, відповідно, створення штучного голоду. Тобто необхідні докази злочину щодо цього, вони є присутніми. Тому абсолютно я погоджуюся, що перспективу цей судовий процес має. Хочу закінчити тим, що почав. 122 випущені ракети, 36 шахедів. Росіяни, ви страна ошибка. От просто я дуже хочу, щоб вас ластиком коли-небудь стерли як шкільного зошита, тому що так як ви радієте нашим бідам, нашим смертям, я ще раз дякую за те, що сьогодні врятували життя наших дітей і наших породіль. Наші діти виростуть, вони будуть щасливими. Я сподіваюся, що вони будуть розвиватися і радіти життю на планеті, де вас, ну, принаймні, як держави, вже точно не буде. Слава Україні! Героям слава! І ми переможемо, хоча б тому, що добро завжди має перемагати зло. З прийдешнім Новим роком, панове! Дякую вам щиро, що були сьогодні з нами. Засумна музика, як на мене, лунає зараз. Хай вона буде присвячена тим, хто сьогодні загинув. А ми йдемо вперед. З оптимізмом. Дякую вам. Дякую вам.